Уже в 1990 році вони були у містах Львові, Бориславі, Луцьку, Києві, Донецьку, але найширше Пласт розвинув свою діяльність на теренах Львівщини та Львова, зокрема. Та вже на початок 95-го року Пласт нарахував 3,5 тисячі учасників. Під час поширення осередків Пласту в Україні на початку 90-х років колишні пластуни, які пластували у 30-х роках, надсилали листи із проханням поновити їх членство в організації. Згодом видавництво пластової літератури також відновилось і в Україні, в основному за допомогою іноземних пластунів. Почалося видавництво журналу «Готуйсь» та «Юнак». Ці журнали видавалися раніше, зараз вони вже практично не видаються, адже ми всі увійшли в еру цифрових технологій, і, власне, поширення інформації відбувається вже за допомогою інтернету, телефону, всіх решта наших сучасних, так сказати, благ цивілізації. А раніше, звісно, як і всі люди, спілкувалися і поширювали інформацію за допомогою письмових видань. І вже у 1997 році було відзначено 85-ту річницю заснування організації у Пластовій оселі Сокіл. Також вперше в незалежній Україні було інавгуровано третього в історії Пласту начального пластуна Любомира Романківа. І найголовніше, що у 2008 році Національну організацію скаутів України, куди входить і Пласт, було прийнято до Всесвітньої організації скаутського руху. Таким чином, пластуни отримали змогу відвідувати міжнародні скаутські заходи та інтегруватись у світове скаутське суспільство. Наразі Пласт – це скаутська організація України, мета якої – сприяти всебічному патріотичному самовихованню української молоді на засадах християнської моралі. Ми бачимо ідеал виховання пластуна – це добрий громадянин, який вірний Богові, вірний своїй країні, який може постійно бути корисний ближньому, допомагати іншим і несе пластові ідеали в маси, тобто, так сказати, примножує добро всіма своїми діями. Нині Пласт – це найбільша та найстаріша українська скаутська організація, яка діє у багатьох країнах та об'єднує пластунів України і української діаспори. Ви, мабуть, навіть не зможете собі уявити, що в Україні кількість пластунів становить 6 тисяч осіб, і діє ця організація у 24 регіонах України. Найсерйозніше – це посвята. Кожен, хто досяг 11 років, може скласти пластову присягу, в якій потрібно присягнути своєю честю, що будете вірно служити Богові і Україні, допомагати іншим та жити за скаутськими законами. Отже, Пласт – це універсальна система самовиховання молоді. Окрім виховання, Пласт організовує численні табори, кожен з яких має свою спеціалізацію – летунський, морський, військовий, спортивний чи мандрівний. Повсякденними заняттями пластунів є сходини. Сходини – це заняття щотижневі в гуртках дітей разом із своїм виховником, де вони навчаються нового, щоразу пізнають якісь нові інструктажі, отримують нові навики, вправляються там у в'язанні вузлів, там перевіряють свою пам'ять, там грають в ігри і так далі. Згодом, коли набувають певних таких навиків, пластуни відвідують мандрівки, абсолютно різноманітні, це можуть бути піші, водні, там кінні мандрівки, там велосипедні, абсолютно різні. Так само найцікавішим, напевно, заняттям це, звичайно, табори. Табори тривають близько 10-14 днів. Бувають вони не лише влітку, хоча зазвичай в теплу пору року. Окрім таборів, відбуваються акції різного спрямування. Спортивні змагання, спартакіади, змагання з пішого мандрівництва, фестиваль пластової творчості «День пластуна», міжнародний захід «Віфлеємський вогонь миру», інтелектуальні змагання «Орликіада» та інші. На відкритті таборів та інших свят пластуни зазвичай одягають свій однострій. Хлопців однострій виглядає так, як він зараз є на мені. Тобто це є зелені шорти з зеленою сорочкою, на ногах є штуци і черевики, на голову вдягається така от беретка. Відрізність у дівчат лише в тому, що замість шортів є спідниця, вона коричневого кольору, і сорочка не зеленого, а піскового такого кольору. От все решта такі самі елементи.
Не можна забувати і про символіку наших завзятих пластунів. Гербом або емблемою пласту є український тризуб і біла трилиста лілея, сплетені в одну гармонійну цілісність. Символіка пласту в першу чергу це є пластова лілейка. Вона складається із двох основних речей. Перше це є український тризуб, символ української держави. Другий це лілія, трилисник. Ця лілія є символом світового скаутського руху, а в переплетенні з тризубом утворює власне символіку пласту. Цей герб став символом ідейної єдності цілого пластового руху на рідних землях та поза її межами. Окрім того, трилиста лілея – це відзнака скаутів у всьому світі, що у різних країнах по-різному поєднана з іншими символами. Перед початком свого таборування пластунці зазвичай вдягають однострій і усі разом, підіймаючи український стяг, співають гімн пласту. Основний пластовий написаний Олександром Тисовським перший куплет, а другий куплет написав Іван Франко. В поєднанні цей вірш, власне, і склав той гімн, який ми виконуємо на всіх наших церемоніалах. Так історично склалося, що є два гімни. Перший гімн називається «Пластун», а другий називається «Гімн закарпатських пластунів».